У Христинівському районі з озера витягували автомобіль. Легковий «Мерседес» на майже двометровій глибині плавав у ставку селища Верхнячка. Від берега автівка була аж за 4 метри, кузов ледь-ледь виднівся із-під води. Звернення про допомогу отримали оперативники та поїхали рятувати «Мерседес». Його підчепили за спеціальну потужну лебідку та витягнули на берег силами пожежної машини. Як автівка потрапила до водойми, наразі невідомо. Обставини з'ясовує тамтешня поліція. Проте ані постраждалих, ані травмованих немає, повідомляє прес-служба ДСНС. І сам «Мерседес» рятівники витягнули у задовільному стані.